Камаріло. Гібрид вручається зареєстрований. Він не зареєстрований, але ціний період цього гібриду становить 105-125 днів. Універсальний гібрид шантане типу. Потужний властивий апарат, стійкий до захворювань. Також значить, має однорідне забарвлення, насичене однорідне забарвлення. З невеликою серцевиною, підходить для механізованої уборки. Основне його призначення – це зберігання та свіжовина. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.